На Дніпропетровщині базу добровольчого корпусу узяли в облогу десантники 25-ї та 95-ї бригад. Довкола почали зводити блокпости та вкопувати техніку. Стили хоч і зачохлені, але направлені на Дуківці. Про це заявляють бійці і командири правого сектору. Натомість у Міністерстві оборони сьогодні намагались усіляко вигадати пояснення таким діям вояків. Спершу казали, що це хтось третій нагнітає ситуацію, а потім генерали пригадали, що це планове навчання десантників. На місце конфлікту у Дніпропетровську область терміново прибули керівник правого сектору Ярош і представники керівництва армії. Про що ж домовились і чи домовились бійці правого сектору з Міністерством оборони, запитаємо у нашого кореспондента Ольги Павловської. Олю, вітаю. Чи вдалося домовитись, власне, з Міністерством оборони? Яка ситуація зараз довкола цього штабу? Що тобі відомо? Тобі слово. Вітаю, Руслане. Протистояння наразі немає, але ситуація дещо напружена. Довкола бази правого сектору залишається 11 блокпостів Збройних сил України. Там стоять військові з 95-ї та 25-ї бригад із важкою технікою. Вони окупалися, але наразі жодного опору бійцям правого сектору не чинять. Ті вільно виїжджають та заїжджають на базу. Блокпости з'явилися у вівторок, як кажуть, у правому секторі, без жодного попередження. Одразу було збито два безпілотники добровольців. І ще з'явилася інформація, що військові мають роззброїти бійців. Прошу прямо мову. Вони поводилися агресивно, вони вимагали від нас документів, дозволів на зброю. То зараз вони технікою, яка дорога, якої немає на передовій, знаходяться тут і, скажімо так, тримають півкільцем повністю цю територію. Приїхав генерал, нам розповідає, що в принципі приказу ніхто не давав збройникам нас роззброювати, але по розташуванню вогневих точок, по направленню зброї, по всій їхній дислокації цієї групіровки тут в округі наша розвідка попрацювала. Тобто це виглядає як блокада бази. Військові на блокпостах сьогодні пояснюють, охороняють тут секретний об'єкт і жодних претензій до правого сектору не мають. Але бійці-добровольці у цю версію не надто вірять. Кажуть, дорога ця тупикова і нічого, окрім їхньої бази, немає. Шукати порозуміння терміново скликали нараду просто на базі. Представник Генштабу заявляє, це планова передислокація військ у зону АТО. І жодного наказу про роззброєння немає. Та аж надто все це схоже на провокацію і тиск, натомість відповідають у правому секторі. Прошу прямо мову. Ніяких акцій проти правого сектору немає. Підрозділи Збройних сил видвигаються в район антитерористичної операції. Стали на привал. Виставили охорону. Все. Це перший раз за всю війну, скільки ми воюємо, коли армійці направляли на своїх побратимів зброю. Ну, але самі дії по собі провокацію нагадують. Тобто у мене таке враження, що нас вирішили перевірити на міцність. Чи ми піддамося на шантаж і тиск, чи не піддамося. Тому що це політичне, а не військове рішення, а військові просто змушені виконувати певні політичні вказівки. Військові залишаються на позиціях довкола бази правого сектору. За повідомленнями з Генштабу, за кілька днів вони таки відправляться у зону АТО. Але хочу сказати, що самі військові заявляють, у жодному разі не стрілятимуть в побратимів. Руслане. Дякую, колего. Оля Павловська з Центру підготовки добровольців. І про те, чому ж регулярна армія оточила базу правого сектору.